Гумареска Глазового в рідному гніздечку. Чоловік майнув у Крим лікувать подагру, а дружина літаком вилетіла в Гагру. Повернулися назад загорілі, свіжі, від курортних процедур, від смачної їжі. «Ну?» – питає чоловік в рідному гніздечку. «Як поводилась ти там? Не скакала в гречку?» «Ах, який же ти дивак!» – жінка засміялась. «Все робила так, як ти. Грілась, лікувалась». «Так, як я?» – сердитий муж вдарив себе в груди. «Більше я тебе саму не пущу нікуди». До нових зустрічей в жовтому літачку.